Педагоги і організатори Марина Пазік та Алла Яковлєва зізнаються, завжди мріяли працювати з дітьми. У свою роботу вкладають душу та професійні знання. А участь в конкурсі педагогічної майстерності, кажуть, дає не тільки змогу перевірити власні сили, а й можливість ще більше зблизитися з вихованцями. З моїми дітьми взагалі нічого не страшно. Вони завжди підставлять плече. Ми вирішили, що кожен родом з дитинства, всі полюбляють ходити до цирку, тому взяли такий чудовий образ, образ веселого клоуна. Діти – це мої помічники, вони мені дуже допомагають, створюють зі мною дуже гарний настрій. Конкурс ігрових технологій – ноу-хау від криворізьких освітян. Для педагогів-організаторів не передбачена участь у конкурсі «Учитель року». Тож цією ідеєю вони вирішили компенсувати ситуацію. Це теж педагоги, які мають свій професійний рівень, які хочуть продемонструвати свою майстерність, володіння знаннями, технологіями, вміннями організації, дозвілля дітей, учнівського самоврядування. Тому Департамент освіти і науки дає їм таку можливість. Конкурс складався із візитівки, домашнього завдання, конкурсу імпровізації та гри із залом. Найкраще з усіма завданнями впоралась представниця педгімназії Алла Яковлєва. Вона й стала володаркою звання найкращого педагога-організатора міста. Ірко Ноненко, Валерія Косигіна. Цей день.